Володимира Мирончука можна назвати художником від Бога. Малювати чоловік любив завжди, та по-справжньому писати картини почав вже у зрілому віці. Каже, раніше не мав на таке захоплення часу, бо треба було багато працювати, аби поставити дітей на ноги. А кілька років тому вже дорослі доньки подарували батьку полотна та фарби, аби він знову почав малювати. На день народження подарили кисть, краску, палітру, мольберт, все, натяки роби. Ну, не рішався, не міг. А потім взявся і в основному працюю тільки вночі. Днем нема коли. Усього за 3 роки в доробку художника вже 300 картин в техніці олійного живопису. Сам Володимир Мирончук розповідає, якщо є натхнення, може намалювати картину за одну ніч. Свої полотна чоловік здебільшого дарує або ж виставляє у власному кафе, яке давно стало місцем зустрічі для людей мистецтва. Беру кисть і починаю кидати. Часом буває за ніч, за дві, часом буває 2 неділі, часом буває так, що зупиняюсь, підсихає, нема, от, не пішла волна, ні кольора пішло, не сподобалось в сторону. І довго стоїть, може стояти півроку, а потім до неї все-таки вертаюся. Моя хата, до речі, знаходиться на окраїні Шепетівки і зразу починається ліс. І в основному всі мотиви я брав так, спостерігаючи. Сам Володимир Мирончук зізнається, зараз помічає багато помилок на своїх перших полотнах, тож намагається постійно вдосконалюватись, опановує нові техніки і навіть не думає полишати своє захоплення. Видно, з кожною роботою ріст. Чувствується дитинство, це з дитинства відголосок. Він художник, який розвивається. З кожної виставки у нього роботи все краще і краще. А що вам найбільше подобається? Оця мені робота дуже подобається. Що вона... Ну, чувствується, що це весна. Так написати це не кожен так зможе. Це треба мати великий талант і хист. Шепетівський художник запевняє, має ще багато ідей для майбутніх картин та виставок. Найближчим часом експонуватиме свої полотна в столиці.